На державному підприємстві «Зоря-Машпроект» розпочали постачання обладнання для нових кораблів Військово-морських сил Індії. 17 лютого відбулось перше випробування двигуна за участі представників посольства Індії в Україні та військового міністерства цієї держави. Для проведення випробувань модернізували спеціальний бокс, в якому встановили нове обладнання. Станція імітує умови його експлуатації на кораблі. З 2016 року Миколаївський завод постачатиме індійському замовнику морські силові установки для серії суден, які будують на верфі в Мумбаї. За участі представників делегації відбувся запуск першого випробування двигуна. Событие не относится к сильно публичным, потому что это наши давние отношения с партнерами, это военно-техническое сотрудничество. Сегодня мы сдаем первый, не сдаем, предъявляем, показываем первый головной агрегат, модернизированный с новой системой управления. Today is a very important day. Сьогодні для нас це дуже такий особливий день, оскільки ми побачили, як працює система двигунів, які були обладнані контрольною системою, так, яка була розроблена у співпраці з індійською фірмою. Це один із проєктів, який підприємство реалізує на замовлення індійської сторони. Відповідно до контракту, «Зоря-Машпроект» до 2019 року обладнає 4 нових корабля ВМС Індії. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.